лепше, блядь, если парил на мою попезу, нахуй. А парил на мою, це типа... Волар за волком, нахуй, похуярить. Але це легше, да. Не, Віталь? Ти там скосив? Ай, куди косити, ти вряд, куди косити. Onde a pátria queda. Ai, que porra. Eu vou olhar esse espetáculo da colbaçá. Були полагоньки зустріти. Полагоньки, полагоньки, тут швидше, швидше ти. Думав, що ти знов получиш. Віталіку, ти ж там не скосив? Яким засідаєм, то мана копанці співати в ніч. 12-та година. Не раз ми з Наталком виходимо на двір, а то як починаються співи, ого. Чуть не до рані. Певно, відомо, на чверне босі. Ми співаємо.
до свадьбы заживем.